Майже півмільйона українців голосують за кордоном. Для них обладнано 114 дільниць у 75 країнах світу. Більшість комісій почали роботу, як і в Україні, о 8 ранку, але за місцевим часом. Охочі голосувати вишукувались у черги в Варшаві, Парижі, Берліні, Римі, Пекіні та інших столицях. Але організовано все добре. Голосування відбувається швидко. Популярний дрес-код цьогорічних виборів – вишиванка. В українському МЗС звітують, значних порушень під час закордонного голосування не зафіксовано.